Із самого ранку на перехресті вулиць Коновальця та Богоявленської у Рівному кипить робота. Тут триває демонтаж скандально відомої на увесь мікрорайон Північний Наливайки. Місцеві мешканці скаржилися до міської влади на гучних пиячок, які у будь-яку пору доби приходили сюди за оковитою. Тут вранці як глянуть, як на базар один за другим, а потім назад, потім обід о 5, а вечором о 5. Знаєш, воно нуль? Тому сорище. Та скільки тут битви були і все. Ну, мені вона не заважала, бо я трошки далі живу, але ну, я задоволена. Наскільки для Північного це проблема, що там наливають алкоголь? Ну, я вважаю, що це проблема. Ну, це добре, що закривають. Пан Василь неподалік продає молоко. Чоловік розповідає, що з роботи наливайки була одна користь. У тамтешніх продавчинь він міг розміняти гроші. А дрібної готівки у закладі, яку найменували закусочною, завжди вистачало. Так само, як і постійних клієнтів. Я туди не ходив, бо я не вживаю, але ходив до дівчат. Ну от дивись, от ти прийшов, пляшку молока береш, 200 гривень дає. У мене я маю там розміну, ну, дав здачу одному, а другому вже немає. Я пішов до дівчат, поміняв, мені зараз погано. Наприкінці весни минулого року на це місце виїжджала тимчасова комісія з питань забудови міста. Її представники тоді з'ясували, що заклад торгівлі знаходиться на земельній ділянці з порушенням чинного законодавства. Юристи Рівнеради звернулися до суду з вимогою скасувати рішення про державну реєстрацію права власності на вищезгаданий павільйон. І позивні вимоги були задоволені. Чітко зрозуміло, що вона, перш за все, там земельна ділянка не відведена, там зроблені документи, які це реєстратор безпосередньо, який ну, не мав функції реєстратора, він зареєстрував ту будівлю, і вона знаходилась на мережі. Тобто це фактично йде порушенням. І ми подали до суду, звернулися. Суд першої інстанції теж вирішив на користь нашої громади, і суд другої інстанції теж на користь нашої громади. Однак тішилися жителі Північного закриттю наливайки недовго. Зі слів місцевої мешканки Олени Зданевич, тутешні підприємці відкрили новий алкопункт неподалік старого місця, і проблема не зникла. Але ж вони недалеко і втікли. Вони за магазином «Бульвар» та на склопункт, вони там відкривають вже, як говориться, своє друге наливайко. І вже мешканці мікрорайону вже з цієї сторони бідкаються, що там в них теж буде проблема. Власників скандальної закусочної тим часом зобов'язали самостійно звільнити зайняту земельну ділянку. Працівники, які демонтують будівлю, знаходять різноманітні речі відвідувачів вже екс-наливайки – від використаних шприців до ікон та молитовників. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.